Привіт усім! Сьогодні поговоримо про те, який повербанк найкраще підійде для iPhone 15. Ми протестуємо кілька моделей, включаючи популярний PowerBank з технологією Максафей, і допоможемо вам обрати оптимальний варіант. Перед тим, як обрати повербанк, зверніть увагу на кілька важливих параметрів ємність акумулятора, чим більше, тим краще. Для iPhone 15 оптимальним буде 10 тисяч маг або більше, щоб можна було заряджати ваш смартфон кілька разів. Швидка зарядка. iPhone 15 підтримує швидку зарядку, тому шукайте повербанки з Power Delivery або QC для найшвидшої зарядки. Бездротова зарядка Максафей. Якщо ви часто використовуєте бездротову зарядку, обирайте повербанки з підтримкою Максафаї. Портативність і дизайн. Повербанк повинен бути легким і зручним для носіння. Powerbank Q9 один із найкращих варіантів для iPhone 15. Він має ємність 10,00 10, маг, підтримує бездротову зарядку з потужністю до 15W та швидку зарядку через типце потужністю до 20W. MacSafe, завдяки підтримці Максафаї ви можете просто прикріпити свій iPhone 15 до повербанка для зручної бездротової зарядки. Це чудово, якщо не хочете носити зайві кабелі. Екран інформативний дисплей дозволяє швидко перевірити рівень заряду. Також є зелений індикатор, коли активована бездротова зарядка. Матеріали і дизайн. Повербанк виготовлений з алюмінієвої фронтальної частини та прорезиненої тильної сторони для захисту вашого смартфона. Він доступний у трьох кольорах чорний, зелений і пурпурний. Давайте порівняємо Powerbank Q9 з іншими моделями. Anker PowerCore 10,000 Ма надійний варіант із підтримкою PowerDelivery, але без максафаї. Xiaomi аомими PowerBug 20,000 Ма, велика ємність, але важчий і не такий портативний, як PowerBug Q9.